Російські військові посилюють лінію оборони в Запорізькій області та проводять ротацію особового складу, розповів керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Почали вживати заходи для, скажімо так, збільшення лінії оборони. Почали вибудовувати, виставляти ось ці так звані зуби дракона. Тобто десь нервово почали сприймати, відчуваючи, що українські сили оборони можуть почати контрнаступальні дії якраз на Запорізькому напрямку. Про плюс, ми можемо побачити, що в принципі десь протягом попередніх 2 тижнів українська артилерія наносила досить багато вдалих ефективних ударів по складах і силах і засобах російських військ на окупованій території Запорізької області. Наступний момент – це те, що зараз Росія веде серйозні наступальні дії в районі Бахмуту на сході, на Донеччині, і вони були вимушені перекинути частину військ з півдня туди, плюс частину військ було вимушені перекинути в підтримку з російського угруповання військ в районі Сватово-Кремінної. Для мешканців окупованих територій Запорізької області такі пересування військ окупантів можуть містити ризики. Зокрема, вони можуть повторити ситуацію, яка була в Херсоні, вважає Олександр Мусієнко. Саме пошкодити об'єкти критичної інфраструктури і залишити ці населені пункти без світла, без водопостачання, без зв'язку. Тобто все те, що було в Херсоні. Відходячи і відступаючи, вони можуть залишити і приготувати ось такі неприємні сюрпризи. І, звичайно, це позначиться на житті місцевих жителів, доки це не буде відновлено українською владою.